Ми продовжуємо наш вір. Спасибі, що ви разом з нами робимо огляд міжнародних подій, так, про що пишуть наші колеги за кордоном. І от, на жаль, маємо ще одну інформацію, так, вже я візьму ініціативу на себе, так, Маріно, про те, що в Перу близько 50 людей загинули в результаті ДТП на так званому повороті диявола. От маємо цю новину, так, і маємо вражаюче відео звідти. Як повідомляє Євроньюз, щонайменше 48 людей загинули у вівторок в Перу через аварію в гірському районі Пасамайо за 70 кілометрів від столиці Ліми. Коли вони приїздили по панамериканському шосе, автобус впав з обриву висотою близько 100 метрів. Ось зараз якраз ми його можемо бачити на берег океану, зіткнувшися з вантажівкою на одній з ділянок серпантину. От можемо навіть географічно побачити, де це сталося. Саме оцю ділянку місцеві мешканці називають поворотом диявола. Очевидно, неспроста ця назва там з'явилася. В салоні автомобіля перебували 55 людей. Рятувальна операція ускладнена початком приливу. От такі от новини ми, на жаль, маємо з Перу. Так, ну, тобто... так, ну жахлива історія, ну уявляєш, так? Просто впав автобус. Ну, знову ж таки, він зіштовхнувся, тобто ми бачимо, що зіштовхнувся з вантажівкою. Тут же ж важливий момент, якщо це було місцевий водій, так, місцеві зазвичай знають. А якщо, можливо, це був водій, який вперше чи не так часто там їздив. Давайте, знаєте, мабуть, до більш позитивних новин, так, те, що ми маємо, от... фільм «Зоряні війни». Ви дивилися останньою? Ні. Ми пішли на інше кіно. Ми хотіли, але пішли на інше. Ми не хотіли. Ми пішли на дівчаче кіно. Поплакали, поржали. Окей. Ми скажемо, на обозріватель UA в міжпрограмках ви можете подивитися. Да, і, ну, не спойлери, а трейлери. Такі трейлери. Трейлери. Так, а спойлерити ми вам не будемо. Не будемо, але сходіть. Але я тоді вам розкажу про «Зоряні війни», от якраз останні джедаї. Чесно, ні. Я не встиг разом ще. Підемо. Я ще ну, не встиг. Він побив просто історію зборів. От. Там більше мільярда вже, так, касові збори. Світовий? Це ще в минулому році вони побили цей рекорд, тому це рекорд за 17-й рік. Так там навіть що тиждень, вони ж тиждень десь крутили. У 2017-му. Там прем'єра була у 20-х... Не пам'ятаю точно. Боже, ти такий фанат, я так дивлюся. І він потрапив у топ, там, у топ 25, здається, найбільш зборів, у цих касових зборів, які потрапили фільми, взагалі світу. А ви знаєте що? Якщо б ми знімали, можливо, до речі, можна зробити такий міні-фільм «Пригоди Міхаїла Саакашвілі в Україні». Отже, майже кожного дня він же щось робить навколо нього світ кружить, кружиться, кнопки поки що в нього нема. Світ, можливо, є. Світ кружить і буде саундтрек «Монатіка», не? Ну, можливо, там... Кружит. Ми не знаємо, що в нього в голові Михаїл грає. Михаїл Саакашвілі – останній джедай. Джедаї. Отже, сьогодні Генеральна прокуратура, бік світла, я так розумію, в даній історії, вони будуть подавати сьогодні скаргу на рішення суду щодо запобіжного заходу Міхаїла Саакашвілі. Ну, екс-очільник Грузії чи екс-очільник Одещини, там... Для нас порушник закону, от, власне, зараз, декілька законів зараз ми України. Зараз наживо можемо бачити, як готуються до цього суду. Так? Має бути брифінг, так? Має виступати хтось. Ну, просто, хто зазвичай дає коментарі перед судом? Ну, звісно ж, хто чи ще? Ні, ну, він може прийти на цей суд тільки заради того, щоб дати брифінг. І піти, як це було, коли його викликали на допит, так, в СБУ. І сказати, вибачте, ви мене неправильно запросили, і взагалі в мене справи, тому я не буду брати участь. Ні, нехай в письмовій формі. Та, я скучила, в мене давно не було редакторської роботи. Ти... Ну, а він же ж казав, от цікаво, можливо, це буде і говорити на брифінгу, про те, що він хоче подати до Європейського суду з прав людини на нашу державу. Те, що йому права... спочатку треба отримати вирок тут. Так, тому що він не має права подавати туди, має проти всі інстанції тут. Просто так касації. Звертатися в будь-який міжнародний суд, ну, це якось трохи... Ну, окей, Михайло Саакашвілі. Та нехай, заради Бога. Потім ми подамо. Поїде туди на судове засідання, може, і не повернеться, так?
залишиться там. У Голландії, до речі. Він може поїхати, йому там надали чи притулок, чи пропонували. Нього дружина громадянство звідти. Чому? Добре, давайте, дівчата. Ти відмовився поїхати? Від чого? Поїхати до Голландії. З Міхеєм Саакашвілі? Хоча б відмовився. Хоч з чорта, ну це, з чортом ми поїхали. Він знає просто всі злачні місця там. Ну і молодець. Супер, я за нього радий. Ти добра людина. Це корисні знання. Добре, давай, джедаї, що там джедаї? Що там? Та які вже джедаї? Після Саакашвілі вже які там джедаї, знаєш? У нас тут щонедень свої джедаї, свої зоряні війни. Добре, зараз робимо невелику перерву, після якої повернемося до нашого ефіру. Повертайтеся і ви разом з нами. Обоз.ТВ, сайт обозріватель.ua завжди для вас.